Людству рано чи пізно доведеться колонізувати інші планети. Найбільш підходящий з усіх – Марс. НАСА давно вивчає планету. Зараз на її орбіті кружляють 6 космічних апаратів і працюють 2 марсоходи. А на днях вперше на Марс прибув зонд, який досліджуватиме внутрішню будову червоної планети. Він нарешті дасть відповідь на запитання, а чи можливе тут життя? Апарат летів до планети півроку і подолав 500 мільйонів кілометрів. Успішно приземлився і надіслав перше селфі. Уряду США зонд обійшовся у 850 мільйонів. І планується, що він працюватиме на Марсі до вересня 2020 року. Квитки на корабель до червоної планети вже у продажу.